Обираєте приправи? А ви знаєте їх склад? Читайте на звороті. У деяких до 10% овочів та прянощів, а все інше – сіль, хімічні домішки, крохмаль тощо. Чи варто платити за це? Якщо є приправа – ексклюзив. Імбир, паприка, часник, чорний перець, коріандр, мускатний горіх. Крупно помелені, без жодних домішок та солі. Приправка «Ексклюзив». Ідеальна, натуральна. Зроблено в Україні.